тисячі туристів з'їжджаються до китайського міста Далянь, аби побачити дивовижних імператорських пінгвінів. У місцевому зоопарку аж 40 таких птахів. Це унікальна нагода роздивитися їх зблизька. У зоопарку деякі з тваринок полюбляють прогулюватися неподалік від відвідувачів, інші ж гріються на сонці. Якщо погода буде такою ж холодною, гості зможуть бачити пінгвінів до середини місяця. Імператорський пінгвін – найбільший серед таких птахів. Його зріст може сягати до 1 метра 30 сантиметрів, вага – до 50 кілограмів. Нині близько 300 тисяч особин імператорського пінгвіна живуть на крижинах навколо Антарктиди. Імператорські пінгвіни дуже люблять низькі температури, тож коли у нас вітер та холодно, вони почуваються як удома. Ще тут сонячно, вони насолоджуються сонячними ваннами.